14.00 – традиційно час новин на телеканалі «ЮАСУМИ». Оголосили підозру працівнику сервісного центру МВС. За версією прокуратури та Управління захисту економіки області, чоловік налагодив схему неправомірної вигоди за видачу водійських посвідчень. Як повідомив Валерій Могильний, керівник Сумської місцевої прокуратури, наразі їм повідомлено про видачу 5 таких посвідчень. За грошову винагороду в середньому 2-3 тисячі гривень особи зверталися за посередника, який організовував їм, по-перше, оформлення документів про начебто проходження навчання в автошколах, які розташовані як на території Сумської області, так навіть і Чернігівської, і Київської областей. В подальшому також цією особою оформлювалися документи за сприяння службових осіб однієї з центральних районних лікарень про начебто відповідність за станом здоров'я цих осіб вимогам законодавства щодо отримання водійських прав. І врешті-решт особи, які зверталися за такими послугами, з'являлися, як правило, до Конотопського міжрегіонального управління, а в останньому випадку і до Менського управління Чернігівської області, де начебто успішно складали екзамени, зізнання прав дорожнього руху та заліку з водіння, хоча насправді такого не було. Ім'я чоловіка, якому оголосили підозру, у прокуратурі не називають, як і не повідомляють прізвище адвоката чоловіка. Ми намагалися отримати коментар Конотопського сервісного центру МВС, працівником якого називають підозрюваного. Там слухавку не брали. Речник регіонального сервісного центру Олена Чижик повідомила, що у підозрюваного працює у центрі близько 2 років. Він не звільнений, оскільки у п'ятницю була оголошена підозра, на даний час вільно ще є діючим співробітником, але він відсторонений повністю від виконання своїх посадових обов'язків. Ми готові сприяти шляхом надання будь-яких документів, обіцяємо прозоро висвітлювати все, що відбувається. В свою чергу ми проводимо свою внутрішню службову перевірку, щоб в подальшому уникати таких у нас співробітників не було. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років за статтями одержання незаконної винагороди та службове підроблення з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У мережі з'явилось відео з камер спостереження аварії, що сталося минулої п'ятниці на перехресті вулиць Римського-Корсакова та Борової. Тоді зіштовхнулися маршрутка та легковик. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувалися 8 людей. Слідча оперативна група встановлює, хто винен в аварії. Попередньо встановлено, що водій «Мерседесу» не надав перевагу в русі водію маршрутного таксі. В результаті відбулася ця дорожньо-транспортна пригода. Проте всі остаточні висновки, хто саме став винуватцем ДТП, можна буде робити після того, як ми отримаємо результати відповідних експертиз. В результаті аварії одна людина знаходилась у важкому стані. Це пасажир «Мерседесу». Він був доставлений до обласної лікарні. Наразі ми намагаємось отримати коментар про стан людини від лікарів. На фестивалі «Друг з притулку» вчора шукали господарів для безпритульних тварин. Благодійний захід відбувся в Сумах у 7. У парку імені Кожедуба волонтери демонстрували потенційним господарям 60 котів і собак. Захід відвідала і наша знімальна група. Така філософська собачка. Вона дивилася і оглядається, тепер там вроді було краще, що я сюди йду. Це презентація мешканців Центру перетримки Товариства захисту тварин на своєрідному ринзі. Міхой Деним вперше і востаннє. Ще перед початком фестивалю пес знайшов собі господарів, тож одразу після виходу поїде в свій новий дім. Таким чином рингом пройде кожен із 35 собак із Центру перетримки разом із волонтерами-хендлерами. Після цього їх ще раз покажуть відвідувачам під час колективного виходу. 8-річний Рубен – наймолодший із волонтерів. Участь у фестивалі бере разом із мамою утретє. Готував до участі собаку Бонні. Вона за характером весела, любить бігати, лащитись, стрибати і скакати. Собака добра. А ось цього собаку Біг Бена привела на виставку Юлія. До цього пес кілька тижнів ходив вулицями міста. Біг Бен у нас дуже-дуже такий мужчина, виважений, дуже любить діток. Він, як самі можете побачити, спокійний-спокійний, дуже прекрасно реагує на чужих людей, немає в нього жодної агресії, навпаки, він такий, щоб його погладили, полюбили, почухали. Готувались ми кропітливо, довго,
собак водили до грумерів, навчалися самі наводити красу. Також деякі собаки вивчали команди. Також ми ввели обов'язкову вакцинацію комплексною вакциною, раніше лише від сказу. Наразі ми вже так прийшли висновку, що треба вакцинувати тварин комплексно від усіх вірусних захворювань. Тому всі тварини сьогодні здорові, стерилізовані, вакциновані та шукають своїх господарів. У перервах між презентацією собак відвідувачів розважали вихованці Палацу дітей та юнацтва, також танцювали зумбу. Крім мешканців притулку, волонтери принесли на фестиваль своїх підопічних з домашніх перетримок. Це коти і цуценята. Пані Валентина обрала собі серед них домашню улюбленицю. У мене 3 вересня померла кішка, прожила 17,5 років. Без кішки я не уявляю свого життя. Дізналася з інтернету про фестиваль. Придумали ім'я для своєї кішки? Поки ще ні, подивлюся на її характер. За підсумками фестивального дня, домашніми стали 5 дорослих собак, 4 цуценят та 7 котів. Анна Книжта, Сергій Сурков, на часі новини. У матчах чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги футбольний клуб «Шостка» на своєму полі завдяки голу Артема Шевцова переміг Тулиголовця. Футбольний клуб «Тростянець» з рахунком 2-0 святкував перемогу над Кролевцем. Перемогу господарям принесли удари Антона Сікуна та Дмитра Іщенка. Про те, як розпочинався ігровий день обласного футбольного чемпіонату і чим він завершився, детальніше розкаже Олександр Качанов. Ігровий день у чемпіонаті області відкривали у Верхній Сировиці, де місцевий ЛСРУ приймав молодь Роменщини «Альянс-2». У матчі першого кола між цими командами перемогу з рахунком 2-0 святкували представники Сумського району. Вони ж відкрили рахунок у цьому матчі. На 26-й хвилині гри відзначився Станіслав Корсун, який ударом зі штрафного відправив м'яча у 9-ку воріт гостей. До перерви гості змогли відновити рівновагу. На 37-й хвилині гри гол з пенальті забив Андрій Луценко. Після відпочинку господарі двічі змусили гостей розпочинати з центру поля стадіону «Арена Верхня Сироватка». Обидва рази це зробив Максим Стадник. На 68-й хвилині – ударом із гри, за 4 хвилини – ударом із точки. 3 хвилини по тому пенальті призначили у ворота гостей. Його реалізував Агіл Веліїв. Він також забивав у першому матчі цих команд у сезоні 2018, тоді у ворота своєї нинішньої команди. Фінальну крапку у цій грі на 86-й хвилині поставив Євген Сайко. 4-2 – перемога ЛС Груп. Перший тайм тяжкий вийшов, забили м'яч. Перший тайм важкий вийшов. Забили м'яча, потім трохи розслабились. Пенальті поставили в наші ворота, не дограли в центрі, помилилися. У другому таймі трохи перебудувалися, зробили заміни, пішли вперед за рахунок флангів, у центрі переграли. Ромни сіли назад. Ну і я вважаю, ми фізично були сильнішими. За що в центрі переграли, ромни чуть сіли назад. Ну, я вважаю, ми чуть фізично були посильніше. Хотілося б поздравити суперника. Я думаю, що хотів би привітати суперника. Я думаю, що рахунок у грі суперник здобув заслужено. Нам не вистачає зіграності. Не всі футболісти перебувають в одному таборі, тренуються разом. Всі футболісти ж знаходяться в одному лагері, який тренуються в місті. Турнірну таблицю вищої ліги очолює Вікторія з Миколаївки, в активі якої 37 очок після 13 ігор. На 6 пунктів від лідера відстають «Альянс» і «ЛС Груп». При цьому команда з Липової долини зіграла на гру менше за миколаївців, із Верхньої Сироватки – на гру більше. Нижче призової трійки у турнірній таблиці розташувались «Тростянець», «Велетені» з Глухова, «Кролевець», «Граном» зі Сніжків, «Шостка», «Молодь Роменщини», «Альянс-2» та «Тулиголовець». Список кращих бомбардирів вищої ліги очолює гравець Вікторії В'ячеслав Шевченко, який за сезон забив 12 голів у ворота суперників. В матчі 12-го туру в першій лізі Северинівський «Колос» мінімально переміг «Кристал Локо» з Конотопського району. В інших матчах гості поступили з суперником. «Лебединець» програв білопільському «Авангарду», сумський «Сумбуцнау» Україні Такарі з Сумського району, Краснопільський «Явір» – другій команді футбольного клубу «Тростянець» – 0-3, 1-4 та 0-1 відповідно. «Колос» із Северинівки знаходиться в кроці від золотих медалей. На 4 та 6 очок від лідера відстають «Україна Такарі» та «Кристал Локо». Далі в таблиці йдуть «Аграрник Авангард», «Тростянець-2», «Явір», «Сумбуцнау» та «Лебединець». Маючи в активі 9 забитих м'ячів, список кращих голодорів ліги очолює гравець футбольного клубу «Тростянець-2» Вадим Півненко. Олександр Качанов, на часі новини.
Це всі новини на цю хвилину о 19-й годині. Дивіться оновлений інформаційний випуск. Гарного вам продовження дня та до зустрічі.